Доброго дня, події на часі. В студії Аліна Ященко і до новин Донбасу на цю мить. Близько 6-ї години ранку, 21 травня, бойовики обстріляли селище Південне у передмісті Торецька. Пошкоджено 7 приватних будинків та будівлю Центру соціально-психологічної реабілітації. Під час обстрілу там знаходилося 28 дітей. Травмованих та загиблих немає. Під обстріл потрапили вулиці Українська, Квіткова та Залізнична. В будинках переважно пошкоджений дах, вікна, в одному з домових будів перебито газову трубу. До поліцейських звернулися співробітники Центру соціально-психологічної реабілітації міста Торецька. У них також було пошкоджено вікна будівлі центру. Поліцейські вивезли дітей та працівників центру до Торецької міської лікарні. Їх розмістили у дитячому відділенні. Поранену під час обстрілів Троїцького жінку переводять з реанімації до хірургічного відділення. Про це 21 травня розповів завідуючий відділенням анестезіології та інтенсивної терапії Лисичанської лікарні імені Титова Олександр Рештаненко. Жінка при свідомості. На сьогодні стан стабільний, оцінюється як середньої тяжкості і плануємо на наступну добу перевод до хірургічного відділення. Далі йде лікування, планове лікування, перев'язки, знеболювання, симптоматична етіопатогенетична терапія. Всі ліки є у повному обсязі. Її 18-річний син знаходиться у травматологічному відділенні цієї ж лікарні. Як повідомив завідуючий відділенням Сергій Шалімов, стан хлопця задовільний з позитивною динамікою. Нагадаю, троїцькі бойовики обстріляли в ніч на 18 травня. Снаряд влучив у приватний будинок. Там знаходилася родина, батько, мати та двоє синів. Чоловік та 13-річний хлопчик загинули, їх поховали 20 травня. У Сватовому, що на Луганщині, батько і син 20 травня потрапили до лікарні, розбираючи патрон. Внаслідок вибуху обидва отримали осколкові поранення та опіки. Нині вони перебувають у районній лікарні. Це сталося на приватному подвір'ї Сватового. Чоловіки розбирали патрон у сараї. Де взяли його, Софія Васильівна не знає. Не знаю, де воно, хто їх десь пацан приніс. Представте, побачити син, що увесь у крові, і онук попечений, спина попечена. О 8:40 в нашу лікарню поступило двоє пацієнтів 46 і 19 років з мінно-вибуховою травмою. На даний момент їх стан оцінюється як стабільно тяжкий. З признаками положительної динаміки. Поранені від спілкування з журналістами на камеру відмовилися. Демонтаж производив старший отец з допомогою пасатижей і електродрелі. Обнаружені фрагменти металічні від бойового припасу типу патрона, предположительно калібром 14,5 мм, взривателем МДЗ, мгновенного дія зажигання. Поліція відкрила провадження за статтею «Необережні тяжкі тілесні ушкодження». Юлія Щербак, події. Троє бойовиків у полоні, один загинув. Такий результат рейду розвідувально-диверсійної групи 46-го окремого штурмового батальйону «Донбас». Як розповів представник прес-центру об'єднаних сил Олександр Петрук, 20 травня українські військові виконували завдання з виявлення противника. Тилу противника. У ході ведення рейду був виявлений спостережний пост противника. Під час короткого бою одного бойовика було знищено, трьох захоплено в полон. Втрат серед наших воїнів немає. Наразі троє полонених і вся їхня особиста зброя передані співробітникам Служби безпеки України зі складу об'єднаних сил. Тривають слідчі дії. Командира групи та особовий склад, що брали участь у рейді, представлено до державних нагород. Четвертий фестиваль аматорського мистецтва імені Марії Примаченко 20 травня відбувся у Краматорську біля Центральної міської бібліотеки. На ньому ліпили з глини, малювали та співали. Вперше на фестиваль приїхав онук художниці, на честь якої і проводять захід. Подробиці далі. Бери 4, вот, 4 трафаретика, и вот так по возрастанию нужно обвести, видишь? Вот. Я провожу сегодня мастер-класс, мы делаем вот такие вот цветы с Омирана, и ну, деткам интересно. Вот открыла интернет, потому что не было гофрированной бумаги, была только такая у меня, и взяла, как сделать цветок, и вот такое с утра сделала.
А це Наталія Рибак, майстриня з Петриківського розпису. За допомогою пензлика та паперу показує, з чого треба починати малювати. Візерунками у цьому стилі оздоблюють тарілки, ложки, статуетки. Справжній петриківський розпис. Риби, птиці, коні, народна картинка. На превеликий жаль, сучасні художники малюють тільки птахи і квіти, навіть людей дуже рідко. Також дітей вчили виготовляти посуд з червоної глини. З глини вирізаю всякі штуки, я перший раз глиною займаюся. Перші 10 хвилин всі сумніваються, що вони зможуть зробити це. А ще через якийсь час вони розуміють, що з нашими талантливими майстерами можна зробити це чудо легко і просто. І вже по виходу у них відбувається, ну от це, от діти робили от зараз. Фестиваль було започатковано 4 роки тому, аби зібрати майстрів Донеччини. Перше на захід до Краматорська приїхав онук художниці Марії Примаченко Петро. Зараз він мешкає у Києві, дитинство провів разом з бабусею. Хата була невелика, там 3 кімнати. У самій першій, там де піч і лежанка, там якраз мешкала бабуся. А ми з братом споглядали, як вона творить, сидячи на печі. На фестиваль разом зі своїми колегами приїхала народна артистка України Анжеліка Рудницька. Міністерство культури України вирішило, що таку чудову місцеву ініціативу потрібно підтримати і делегувало нас цілою командою сьогодні на цей фестиваль. Я дуже рада, що в нас буде можливість зустрітися з великою кількістю людей. Організатори фестивалю – клуб підприємців Краматорська. Цього року зібрали понад 150 учасників, які показали свої роботи, та понад 2000 гостей, які його відвідали. Наступного року фестиваль також планують проводити. Аліна Ященко, Євген Янько. Події. На цьому у мене все. Наступний випуск подій о 16:00. Гарного дня!